Ні, понад сотню населених пунктів у Чернігівській, Київській, Черкаській, Житомирській та Чернівецькій областях залишилися без світла. На Київщині через пориви вітру та обмерзання знеструмлені 8 населених пунктів. Найбільше лінії електропередач постраждало на Чернігівщині. Ну, а попереду нові випробування. Мокрий сніг з дощем, який прогнозують найближчими днями, може накоїти ще чимало лиха.